200 років тому в Миколаєві, як і в будь-якому новому місті, не було ніяких назв вулиць і площ, всі вони були безіменними. На плані міста були тільки пронумеровані квартали. З часом така безіменність вулиць почала створювати труднощі в поштовому спілкуванні. Перша спроба найменування вулиць Миколаєва була зроблена у 1822 році поліцмейстером Федоровим. Проєкт включав назви 13 продольних і 7 поперечних вулиць. Втім, офіційно проєкт найменування міських артерій автор Автономов був затверджений лише при адміралі Лазареві в 1835 році. Миколаївці до 1917 року рідко змінювали назви вулиць. Ця хвиля накрила Миколаїв після жовтневого перевороту. Вулиці стали носити імена тих, хто ніколи не був в нашому місті. Під час німецької окупації 1941-1944 років більшості вулиць було повернуто дореволюційні назви, але українською мовою. Після звільнення міста від нацистських окупантів стався новий виток перейменування з іменами нових героїв. Історія найменування деяких вулиць Миколаєва доволі цікава. Так, одна з перших вулиць обласного центру, вулиця Адмірала Макарова, від самого початку найменування у 1835 році була католицькою. З 1925-го – Мархлевського, з 1941-го – Музейна, з 1944-го – знов Мархлевського і з 1985 року – Адмірала Макарова. Зберіглася і перша назва вулиці Адміральської. Вона дістала цю назву у 1835 році. В період з 1919 по 26 роки – Карла Маркса, з 1941-го – Адміральська, з 44-го – знов Карла Маркса і з 1952 року має назву Адміральська. Кілька разів змінювала свою назву і Велика Морська. Такою вона була з 1835 року. На початку 20-го століття і після нацистської окупації – 25 жовтня. І з 1952 року – Велика Морська. Перша назва вулиці Декабристів з 1835 року – Молдаванська. В 1890-му вона стала Глазенапівською. На початку 20-го століття – Декабристів, з 1941-го – знов Глазенапівська і з 1944-го – Декабристів. Вулиці Соборній цьогоріку повернули її першу назву, яку вона отримала у 1835-му. З 1914-го це була Олександрівська, з 1919-го – Радянська, з 1941-го – Соборна, з 44-го – знов Радянська і до 2016 року. Перша назва вулиці Карла Ліпнехта – це Чернігівська. З 1919 по 27 роки – Шолом Алейхіма, з 41-го – знов Чернігівська, з 44-го – Шолом Алейхіма, з 1967-го – Карла Ліпнехта і в останню хвилю перейменування в 2016-му отримала назву Шнеєрсона. Ніколи не змінювали свої назви від 1835 року вулиці Інженерна, Севастопольська, Артилерійська, Заводська, Левадівська, Котельна, Маломорська, ряд Слобідських, Поперечних і Воєнних вулиць.